Качота, канестрато, сулугуні, халумі, моцарелла, бурата та багато інших. Подружжя Миколи і Світлани Леспух із Дубового виготовляють кілька сортів твердих та м'яких сирів з коров'ячого та овечого молока. Господарі розповідають, навчались ці справи самотужки за допомогою відеоуроків. Корисними були й поради знайомих виробників. Все почалося з ідеї чоловіка. Він дуже полюбляв як їсти, так і робити овечі сири. Сири з овечого молока. А потім так поступово почали пробувати робити з коров'ячого молока, з додаванням заквасок, уже ферментів різних. Починали з італійського напівтвердого сиру качота. Наразі асортимент значно збільшився. Це і сир по типу піканта, який визріває від 2 до 6 місяців, і косичка, моцарелла та чимало інших. Каністрато – це в нас твердий вид сира у темному пиві. Він купається у нас, непростий каністрато. Також у нас є качота з додаванням італійських трав, горіхів, класична качота. Сулугуні – бутербродний прекрасний сир. Халумі також у нас є. Це сир, який використовується для грилю, смажиться на грильові. Молодий м'який вид сира, який ми також самі придумали. Виробники вже навіть створили рецептуру 2 власних видів овечого сиру. Готують його за рецептом гуцульської бринзи, однак із додаванням своїх родзинок. Світлана Леспух каже, робочий час у сироварів починається близько 8 години ранку і триває до 3-4 години дня. Молоко для виготовлення сиру обов'язково пастеризують. До нього додають закваску та ферменти. Відтак приступають до вимішування, під час якого формується сирне зерно. Продукт проціджують та перекладають до форм. Молодому сиру, щоб вистоятись, достатньо кілька годин, а тверді сири проходять складнішу технологію. Їх пресують та солять, після чого залишають визрівати. У нас є дуже багато місцевих вже покупців, які в нас є вже постійними покупцями, які один раз спробували, їм дуже сподобався сир. В загальному ми продаємо місцевим. Окремі види продукції припали до смаку любителям крафтової продукції з-за меж Закарпаття. У майбутньому дубівчани планують розвивати свою улюблену справу. Звичайно, будемо планувати. Ми завжди експериментуємо, пробуємо щось нове. Є такі сири, які ми спробували, нам взагалі не сподобалися ці. А є такі, може бути такі, що сподобаються нам, і ми будемо знову робити. Микола та Світлана Леспухи й самі полюбляють сири, тож без цього продукту не обходиться щоденний раціон їх родини.